земля наша, Поділля, його, кажуть, не любити не можна. Чи любите ви Хмельниччину? Люди добрі, я тут родився, я виріс на Поділлі. Вже в такий вік я більше мене тягне моє рідне село Грицьків, яке на Городоччині, серед подільських товтр. І там я більше знаходжу наснагу для того, щоб щось писати, щось для роздумів. Ну, як, що вам можна сказати? Ну, от таке. У сні мені виднілося село, сміхалось вікнами батьківська хата, лише у ній зникає білі зло, лише у ній душі моєї свято. Якби я не любив, я би тут не жив, а я тут народився, звичайно, що люблю. Тому що земля Подільська, рідні ріки, буду любити тебе я до віку. Ти наче в променях сонця краплина, ти моя радість, моя батьківщина Хмельниччина. В далеких краях чи в дуже далеких краях мені бувати не приходилося. Росія, Білорусь, Румунія, Болгарія. Якось не далі. І всі ці краї вони були по-своєму цікаві і досить цікаві. От. Зокрема, мені навіть північне Сайво довелось бачити в своєму житті. Попри ці всі гаразди, які є десь, і, можливо, є такі, яких у нашому краї немає. Ну, звичайно, я люблю Поділля, я люблю Хмельниччину, я народився тут. Тут живуть мої батьки, я почуваюся тут комфортно, це моя батьківщина. Якесь дивне запитання. Я тут живу, тут я тут народився, люблю свої Наркевичі, люблю Хмельницький, навіть як данину своєї любові. Є в мене пісня на вірші Броніслава Грищука, так само чоловіка, який безмежно любить свій край. Проскурівський вальс називається ця пісня. І скільки країн я не об'їхав, завжди тягне сюди додому, тому що я люблю Хмельниччину.